Луганская область – единственный украинский регион, который Россия захватила почти полностью. Под контролем ВСУ остаются лишь несколько сел, которые находятся практически на линии фронта. Несмотря на это, у Луганщины есть своя военная администрация. Кроме того, 12 апреля президент Украины Владимир Зеленский назначил ее нового главу, бывшего управляющего нацполицией в зоне ООС Артема Лисогора. Он сменил на посту Сергея Гайдая, который проработал на этой должности 3,5 года. Какие первоочередные задачи стоят перед новоназначенной администрацией и военными в Луганской области? Остались ли жители в тех селах Луганщины, подконтрольных ВСУ, и какие у этих людей потребности, а также какая работа проводится с переселенцами и жителями пока еще оккупированных населенных пунктов региона? Смотрите далее в нашем интервью с главой Луганской военной администрации Артемом Лисогором. Артем, здравствуйте. Почему, как вы считаете, вас назначили на эту должность? И были ли вы готовы к такому предложению? И как относитесь к назначению? Думки з цього призначення, ну, звісно, довірили дуже висока для мене відповідальність і дуже така потужна посада, на якій треба дійсно працювати і викладатися на всі 100%. І як я вже казав, тут головна робота на таких обширних посадах, як керівник обласної державної адміністрації, військової адміністрації, це головна робота команди і робота керівника для здійснення і надання усіх благ і усіх послуг для громадян. Ну і в першу чергу взаємодія з військовими з іншої це турбота про наших внутрішньопереміщених осіб, тому що майже вся Луганщина, як ми знаємо, знаходиться під окупацією, крім 14 сел. І ми маємо більше 180 тисяч внутрішньопереміщених наших осіб, про яких постійно треба турбуватися, треба надавати допомогу. Тут не мається на увазі взагалі допомога там по харчові продукти, а й юридична, і усіх аспектах діяльності допомога. Те, що обрала саме мене, звісно, коли прийшла пропозиція, пройшов відповідний відбір і співбесіди, і коли надійшла пропозиція, був приємноважений і вирішив виконувати поставлене завдання на Луганщині. А які в першу чергу перед вами лично стоять задачі, як перед главою області? Будь-яке першочергове завдання для будь-якого керівника, який приходить на нову посаду, як я для себе розумію, і як я вже впроваджував це в іншій сфері своєї діяльності до цього, це створення потужної команди, яка зможе реалізувати будь-яке поставлене завдання на благо Луганщини. Да? І це стосується не тільки обласної військової адміністрації, а й військових адміністрацій, де дійсно є основні рушії і важелі роботи, які безпосередньо найближче спілкуються з громадянами і актуально знають їх проблеми. Тому перше – це створення дієвої команди, команди, яка повинна чути і повинна робити. Це основні критерії для мене. Те, що стосується зв'язку з військовою агресією, да, яка у нас там 9 років триває, але 24 числа почалась, 22 року почалася активна фаза, то тут однозначно, тут будь-яка допомога для Збройних сил України і сил оборони України для того, щоб звільнити нашу територію, для того, щоб оця команда військових адміністрацій могла зайти і здійснити всі заходи для того, щоб якомога швидше ми повернули наших громадян до їх місць проживання, до їх батьківщини. Оце, напевно, найголовніші задачі. Ну і одна з найголовніших задач, як я вже сказав, це робота з внутрішньопереміщеними. У нас дуже багато і дітей, і дорослих, і інвалідів, і хворих людей. І тому тут дуже розгалужена система, де дійсно треба постійно контролювати і постійно впливати і приймати рішення термінові, тому що дійсно дуже багато питань виникає і по виплатах, і по наданню допомоги, і по соціалізації, і про зміщені проживання. І один з найбільших і болючих для наших людей факторів – це те, що ми зараз збираємо інформацію по пошкодженому житлу і втраченому житлу, це компенсація за це житло. Тобто, ну, ситуацій дуже багато, і на них треба, не можна сказати, що ось це перша, це друга, але треба, я ж чому я кажу, що якщо є команда, то твої заступники і твої керівники відділів, і в тому числі військової адміністрації, міській районі, якщо є, і вони все чують, коли стане команда, то можна вирішити будь-яку задачу. Прошу вас підписатися на наш канал і нажати на колокольчик. Так ви будете першими знати о виході нового відео і бути в курсі происходящего на Донбасі і в Україні в цілому. Також прошу вас підтримати наш канал. Ви можете зробити це, нажав здесь на Ютубі кнопку «Спонсировать». Для нас важна любая сума. Спасибо за ваші донати. А скільки населених пунктів знаходиться під контролем Луганської
и военной администрации, и живут ли в них люди, есть ли вообще понимание, сколько человек и какие у них есть потребности? На теперішній час ми маємо 14 населених пунктів. На трьох з них, грубо кажучи, це лінія зіткнення одразу біля населених пунктів, де майже біля всіх них. На теперішній час у нас залишається там близько 100 громадян наших, які на теперішній час ще відмовляються виїжджати. Але, от, наприклад, дня 4 назад ми вивозили, жінка все-таки вирішила виїхати. Робота постійно проводиться, наші поліцейські в Луганщині спільно з волонтерами, спільно з військовими адміністраціями даних районів постійно доставляють туди як воду, так і харчі, так і необхідні медикаменти, які там необхідні для людей. Там ви зрозумієте, що це залишились в основному пенсіонери, і для них там, включаючи і сердечні каплі, і інше, воно також потрібно. Крім того, були там доставлені генератори, тобто ми постійно на зв'язку, там перебуває один із представників військової адміністрації, інформацію ми отримуємо постійно. А є ли у вас задачі, які відносяться до окупованої території і населенню, проживаючому там? Найперший мій обов'язок – це спільно з Збройними силами України повернути цю територію. Це найперший обов'язок для будь-якого керівника – повернути цю територію для того, щоб ми могли її відновити, я ж, як я вже казав, щоб наші мешканці могли туди повернутися. В таком случае, а есть ли у Луганской военной администрации стратегия, пошаговый план для администрации, что делать после деоккупации территории Луганской области и какие объекты там восстанавливать по поводу поиска коллаборантов и дальнейших действий? Дійсно, плани деокупації, стратегічні плани, вони розробляються. І зараз більше скажу, я доручив громадам провести своє планування по громадах. Ми, звісно, що не розуміємо на теперішній час 100% пошкодженість того чи іншого майна, чи тих чи інших комунікацій. Але ми там чітко розуміємо, що в тому населеному пункті відсутня вода, світло, і їх можна відновити. Є населені пункти, де ми розуміємо, що там буде довше відновлення. Є де населені пункти, де можна одразу розвернутися в якомусь приміщенні, а є населені пункти, де нам потрібні будуть тимчасові місця облаштування для роботи як адміністрації, так і представників лікарні і інших наших складових. Тому тут по кожному населеному пункту є окреме загальне стратегічне бачення, звісно, воно є хто що, але зараз ми пропрацьовуємо якраз те, що точково, чітко кожен голова адміністрації повинен пояснити, надати інформацію, коли він заїжджає в разі звільнення, хто їде, для чого, що робиться, які першочергові в нього заклади, зрозуміло, це там і вода, і світло для тих, хто є, зрозуміло, з силами оборони України, з поліцією, з СБУ, перевірка тих, хто там може залишитись, що це за громадяни, чи здійснювали вони якісь функціонали з ворогом. Ну, це вже до правоохоронців більше питання. А те, що в нас одразу прийти взаємодія як з енергетичними компаніями, державними, недержавними, так і з іншими регуляторами надання послуг для того, щоб якомога швидше забезпечити налагодження, в тому числі і зв'язку, і налагодження життя на даній території. Чіткий алгоритм, з ким співпрацюємо, для чого співпрацюємо. Те ж саме стосується і волонтерських рухів, з ким співпрацюємо. Ми співпрацюємо з усіма, але чітко і повинно бути лаконічно, що ті домагають ті те, і чітко, знаєте, щоб не виглось це в один населений пункт. А якщо звільнили Збройні сили, вони звільнять, ще раз повторяюсь, 10 там населених пунктів чи 20, ми чітко розуміли, що і куди потрібно, і для чого. А на якому рівні і як відбувається взаємодія воєнної адміністрації з воєнними? По яким питанням ви спілкуєтесь? Як можете оцінити комунікацію регіону з центральною властю і удовлетворяють ли ваші потребності? Зв'язок у нас налагоджений повністю. Я сам свого часу був заступником операції об'єднаних сил по лінії національної поліції, тому з усіма керівниками Збройних сил і Сил оборони України, які знаходяться на території Луганщини і прилеглих територіях, особисто знайомий. Тому для мене це не є якимось новим викликом. Ми знайомі, ми спілкувались і в той час, і спілкуємо, і зараз продовжуємо по всім проблематикам. Всі зустрічі, які необхідно було провести з Збройними силами, ми провели, і кожного дня ми спілкуємось. Що стосується підтримки Збройних сил і Сил оборони України, це ж кожна громада спілкується з тими бригадами, які є на нашій території, чи з тими військовими організмами, які є і боронять територію Луганщини, і намагаються її відбити, і я вірю, що відіб'ють якомога швидше. А допомога ж тут, ви зрозумієте, що повністю
те, чим ми допомагаємо, ми не можемо розголошувати, тому що і військові на цьому наполягають. Але те, що із загальнодоступного, ви ж зрозумієте, зараз це і мавіки, і прилади нічного бачення, і засоби фортифікаційних споруд, тобто питань дуже багато. І більшість цих питань ми про це ми повідомляємо громади і розказуємо, що ми робимо. А получають ли фінансування или участвують ли Луганська область в проектах от иностранных доноров или организаций или правительств? Если да, то каких, можете рассказать, пожалуйста. Що стосується міжнародної допомоги, те, що ви маєте на увазі, у нас дуже багато вже на даний момент працює програм. Це із ЮНІСЕФ. Нещодавно ми отримували другий транш планшетів і ноутбуків, планшетів для дітей і ноутбуків для вчителів. Те, що стосується міжнародної гуманітарної допомоги, то ми співпрацюємо в рамках 14 меморандумів з міжнародними організаціями, які надали нам більше тисячі тонн вже продовольства, яке розподіляється і надається Туреччині, Ізраїлю, Естонії, Литві, Латвії, Польщі та Австрії. Отримуємо десятки тонн гуманітарної допомоги, як продуктової, так і гігієнічної. Тобто це вже допомога від держав. Ну і крім того, ми постійно співпрацюємо те, що стосується по гуманітарних хабах, і те, що стосується якраз те, що ви спитали, і ДСНС допомагають міжнародні партнери в комунікації, як саме ДСНС максимально за дії наших працівників і максимально надає їм обладнання для їх діяльності, в тому числі яке є одним найважливішим, це розмінування. Проходять навчання, додатково набирають людей на це навчання. Дуже правда. Так само і по швидкій допомозі. Також дуже багато міжнародні партнери допомагають і по лікарням, в тому числі по наданню як апаратури, так і медичних препаратів для надання нашим громадянам. А скажите, пожалуйста, за какой помощью либо житель Луганской области, который еще живет в том селе, которое под контролем вооруженных сил Украины, или внутренне перемещенное лицо, которое выехало из Луганской области и проживает условно где-то в Харьковской или Полтавской области, за какой помощью оно может обратиться в Луганскую администрацию? И есть ли представительство Луганской военной администрации в других регионах? И какой должен быть алгоритм действий, если человек все же нуждается в помощи? Все, що стосується надання допомоги від обласної військової адміністрації та військових адміністрацій районних. У нас майже в усіх областях розгорнуті наші хаби, їх значна кількість. Там, де немає в місті наших представництв, якщо це не обласний центр, то є і сайт обладміністрації, є і гарячі лінії. Ми їх до кучу раз розміщували і ще постійно будемо розміщувати, як на моїй офіційній сторінці, так і на офіційній сторінці Луганської обласної державної адміністрації і військової адміністрації, і військових адміністрацій. Там буде все чітко прописано, є все чітко прописане, сформовано. Тобто, щодо надання допомоги, тут мається на увазі і консультації. Ми зараз задіємо повністю працівників ЦНАПів, це консультації по документах, якщо є проблематика, по виплатах. Те ж саме і видача гуманітарки для внутрішньопереміщених осіб. В принципі, всі більшість вопросів зараз вже там розглядається, але зараз ми хочемо повністю розгалужити цю систему, змінити саме функціонування і вже на стадії підготовки знаходимося для того, щоб відкрити якомога найбільший функціонал кожного хабу чи шелтеру, чи хабу, які в нас створені. І там якраз оце ми хочемо забезпечити повноцінну діяльність як соціальної служби, так і надання соціальної медичної служби, ну і в тому ж числі надання допомоги ВПО. Артем, спасибо за интервью. Удачи вам и успехов на новой должности. Друзья, ставьте лайк, если вам понравилось это видео. С кем поделиться этим роликом, вы знаете. Еще раз прошу вас подписаться на наш канал «Новости Донбасса». Мы беспристрастно рассказываем о происходящем по обе стороны линии фронта. Увидимся с вами в других видео. Пока.